прокуратура відкрила два кримінальні провадження проти екс-президента Віктора Януковича. За фактом захоплення державної влади у 2010 році та за дії, спрямовані на зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади недавно. Як повідомили у прес-службі ГПУ, встановлено, що Янукович у 2010 році у неконституційний спосіб змінив Конституцію України і тим самим захопив державну владу. Окрім того, 27 лютого 2014 року громадянин Віктор Янукович офіційно проголосив себе чинним президентом України та попросив владу Росії гарантувати його безпеку від дій екстремістів. Такі звернення свідчать про публічні заклики Януковича до захоплення державної влади в Україні, вважають у ГПУ. З екранів телебачення на території Російської Федерації Янукович оголосив себе президентом, попросив Росію застосування Збройних сил до України, а також повідомив про те, що він, ставка головнокомандуючого, переміщується в місто Севастополь, куди переміщується також Міністерство закордонних справ та Національний банк України.